Його можна назвати найменш метушливим гуртом російського року. Його музиканти не миготять у кліпах і не підкидають навіть пісних кісточок ненажерливим таблоїдам. Не судяться з дружинами, не підтримують політиків і політиканів, не штампують по кілька альбомів на рік, не катаються на ковзанах з фігуристами і не боксують із чемпіонами. Навіть на модні фуршети і то не ходять. І відпочивають скромно і непомітно подалі від папарацци. Дом буде діяв. За 30 років багато що помінялося у темпі життя, його стилі, якихось зовнішніх дрібницях. Воскресіння зазнавало змін переважно формальних. Мінявся склад, кочували з команди в команду музиканти. З останніх пішов басист Маргуліс, який вкотре втомився розриватися між машиною времені і воскресінням. І Михайло Шевяков, якого за барабанами замінив Олексій Коробков. І басова педаль, на яку тисне Андрій Сапунов. Цим змінам уже 5 років, а вони досі виглядають новинами. Настільки воно помірковане і філософськи спокійне – це воскресіння. Ну, жодного тобі бешкету за все 21 століття. Це має бути внутрішнім побужденням, абсолютно спонтанним. А якщо такі речі заготовлені, це вже майже фанери. Гітара не зламається, кстати. Гитара не сломает, тут силищу надо иметь, конечно, гитару, она из крепких пород дерева делается специально. Ювілейний тур омріювали великим – від Москви до самих деокраїн, точніше – від Владивостока. І як для тихого звучання «Воскресіння», так навіть і грандіозний мав бути тур з симфонічним оркестром Державної класичної академії імені Маймоніда. Дніпропетровські афіші теж спокушали – буде вам і оркестр, буде і Романов з рештою. Про те, що це звичайна троянда на торті, тобто зваба для глядачів, ми знали за день до концерту. А власники квитків все чекали появи того оркестру на сцені. Бюджет концерта слишком велик. Просто это неподъемное, по теперішнім временам неподъемное мероприятие. 40 человек надо отправить, расселить, накормить. А по России вы выступали с ним? Мы выступали дважды в Москве и в Питере. Пока все. Может быть, какие-то будут еще предложения. Потому что это очень интересно, очень красиво звучит. Та може воно й на краще – воскресіння в чистому вигляді. Принаймні всі отримали те, що легко сприймається без спеціального налаштування на особливу хвилю. Без несподіванок. Я застала піковий період цієї групи. Мені дуже цікаво сьогодні посетити юбілейний концерт. Прекрасна музика, тексти прекрасні. Я їх з дитинства слухав. Лоні групи «Воскресіння»? Безусловно. І навіть мій син теж. Правда? А скільки йому лет? 6 років. Саша, скажи тьоті привіт. Привіт. А у вас є... Справжні прихильники добре знають, що пісні Костянтина Нікольського нинішній склад не виконує через авторські права. Та Олексій Романов і Андрій Сапунов – важко сказати, хто з цих двох більше зробив для чергового відродження гурту. Написали не менше і не гірше. Програма, що її дарували на власне 30-річчя, вийшла напрочуд гармонійною і смачною. І незважаючи на те, що кричали з залу, квартет грав усе за власним планом. Взагалі, кажуть, ніколи не ведуться на замовлення. Усе, що любить публіка, і так зіграють, а п'яні вигуки ніби й не чують. Мурочку. Мурку, Малиновку. Владимирський Централ. Централ, так. Да ні, ну мало ли, що вони там заказують. Є люди, які... Полностью отмороженные существуют на этом свете и прекрасно себя чувствуют. И они, может быть, там что-то заказывают. Вообще люди приходят на наш концерт достаточно подготовленные, как правило. Они примерно знают, в каком стиле и что от нас можно услышать. До речі, на сцені їх було хоч і недовго, але 5. Корифеї – Романов і Сапунов, барабанщик Коробков, про якого чимало добрих слів скажуть Прісняков, Долі, Наотієва та Ігор Ніколаєв, з усіма працював. Басист Леонтів з 16 років на сцені проявився у Льва Лещенка та Батирхана Шукенова. А іспанська грандеса з кастаньєтами, що кокетливо прикрасила пару пісень, то Лариса Романова. Не просто супроводжує чоловіка на гастролях, а й чесно підігрує. В этот город приезжаем практически каждый год. У нас здесь куча друзей. Нас всегда ждут, слава Богу. І ми їдемо сюди з радістю. Дніпропетровську перту надає воскресінню великі зали. А замість зальників все одно виходять квартирники.
Секретом цього дива володіє тільки сама група «Воскресіння», яку звично порівнюють із «Феніксом». Що ж, як назвали, так і пливе. А отже, як почуєте про черговий розпад гурту, не сумуйте, ці воскреснуть. Случилось же таке під дощем. Пустині розкаленные остыли. Сміються люди в городе моем. Дождем освобожден.